Вітаю всіх друзів на каналі Файна Компанія. Сьогодні ми будемо нарешті відкривати наш фідерний сезон, довгоочікуваний. Так як на Стрі високий рівень води, течія, вирішили відкриватися все-таки з Білого озера. Будемо пробувати ловити плотвичку. Зараз пройдемося коротко по прикормці, по насадках і почнемо риболовлю. Отож, по корму у нас сьогодні буде два види. Це буде ось такий, червоненького кольору, це в нас з мотильом. І отакий буде, чорна плотва. Зараз що я хочу зробити? Це отако беремо, ось цього тазика пересипаємо в це відро. Заливаємо його трошки водичкою. І перебиваємо таким апаратом. Я думаю, що нам сьогодні 2 кілограми корму буде хватити, так як зараз на дворі весна, риба ще така, вона дуже сильно вредна, ще від зими не відійшла, тому треба її буде по чуть-чуть зараз нам приманювати. Тому зараз ми чорненький корм перебили, зараз я бігом беру червоний цей, і в такому самому дусі. Ну і в нас так виходить, що буде три состава корму. Це буде в нас червоний, чорний і буде змішаний. Ось в нас тепер готовий і червоний корм. Ось, отож, хай він настаюється в нас. І потім ми візьмемо, змішаємо ще міксонем червоний з чорним. І отака буде на сьогодні рибалка. А як воно буде, це я думаю, що я, мабуть, сяду на чорний корм, Влад на червоний, а Тарас буде на змішаному. І побачимо. Ну, по дистанціях, то зараз вам, я думаю, Влад це розкаже. Андрій казав розказати йому про дистанцію, а про дистанцію вам скажу таке, що ми... Все на око. Тарас один тільки виставив грузика, крепко він за ним заскучав. Подивитися, де тут трава, що, де і як. Тарас, виходить, у нас стоїть саме далі за камишом, Андрій стоїть по центру між двома камишами, а я до лівішого камиша. Буду ловити і в камиші, кидати в траву, щоб все-таки поводок був в траві, і в камиші. І буду кидати частіше трошки до Андрія, там ми побачимо, що вийде. По снасті, як зазвичай, відводик, кормушка. Поставили фідергамчик, хай буде, і я зразу вкоротив поводок, тому що зацепляється за дно. Рибу вам не обіцяємо, але так як це відкриття, то я думаю, вам також буде приємно переглянути це відео. І сьогодні вийшло сонечко, воно нас порадувало, а зазвичай то у нас хмурна погода, і погода взагалі паскудна. Але сьогодні погода нас порадувала. Вже кум зробив три заброса своїм змішаним кормом. Зараз вам Андрій, до речі, покаже п'ятна корма, які в нас вийшли. Як ви вже бачите, корм ми попробували, кинули. Вон хвилька його розганяє відразу по цим своїм запланованим маршрутам, які вже зробила по пісочку. Корм крепко не зволожували. Самий легкий корм у нас вийшов червоний, тому що він працює як гейзер. Він тільки впав в воду і він вже там кипішиться, суєтиться. Далі йде чорний і змішаний, вообще ідеальний состав получився. Він впав 3-4 секунди, він розсипався в клубочок. Він тримається кучею, але дуже швидко розсипається. А як ви бачите, ті дві плями розсмоктались дуже швидко. Ну, побачимо, як вони себе покажуть на дні, будемо пробувати. Все, я не нервничаю. Не треба. Така наглость, каже, чув? Не дає пінки взяти. Дві пінку, так? Да? Угу. Не дає. Ні, він давав, але каже, дивись. Ну, може піде туди, каже, краще візьме, бо там її більше. Ага. То ти в мене рішив взяти? Так. Да. Ну давай, пробуй. Коротше, отак ми обсілися. Тут. Так, пінка, там ще є черв'як. Маємо, що маємо. Щось будемо пробував. Але поки чаю не поп'ємо, діла не буде. Треба пити чай. Ти закінься спочатку. Пробуємо так гарненько зробити. Гарно, так? Заб'ємо кормушку цим кормом. Ну. Монтаж у нас інлайн. Поводочок такий сантиметрів 30. Вставка сантиметрів 10 до 15. І кормушечка. І на крючку одненька пінка. Червоненька.
Червоний корм, червона пінка? Да. Ставимо фідера на кого. Ага. І зараз таке воно впало в нас. Іди зразу, да? Іди ровно. А ти ги. Чи ні? Квіртіпо ми поставили самого такого ніжного. А в тебе що, ще якісь? Тубуса взяв. Коротше, все, пробуємо. А, природка є природка, звісно. Yeah. Кум захотів кофійку попити. Робуста. Робуста. Андрій вирішив сальця підрізати. То не стопки, не подумайте, ми сьогодні не п'ємо. Вообще. На диво. Стопки є. Стопки є, нема що пити. Стаканів багато, тари багато. Да. Так, ось сліганця перекусимо, чайку, кави. Подихаємо. Послухаємо, як дятли добуть. Що? Випити 50-шку було би хорошо. Так, да, ну ми не п'ємо. Сезон відкриваємо на трезву, як ніколи. Ні, я нормальний, я просто на укол. А, ти просто на укол? Так. Угу. Що там, Андрій? Нічого. Будемо їсти щось? Давайте щось. Чи ти вже жуєш? А ну покажи. Та нічого не знаю. Кажуть, як сезон відкриєш, так і проведеш. А. Ну ми спростуємо цей ліфт на слідуючий. Спростуємо, так. Да. Ну так. Да. Зломані крісла, то діла. Ти такого пальничка брав? Льоша. Льоша брав в тихому березі? Так, да, він вже розхлібався. Трошки, так? Да? Так, да, треба новий брати. Да, ну то ж. Може подарити. Може подарити. До печем то подарить. Ну, зараз Андрій носків діне. Воду не проницаємі? Так. Да. Я думав, вже. Ні, сьогодні ми не купательний сезон просто. Ні. Вода ще мало прогрілась, да? Блін. Пойдемо літом в зимових носках. Ну, коротше, ми як обично, да, Андруха? Як обично. Як зазвичай. Просто весна. Це просто весна, перший виїзд. Ми тільки пристрелюємося. Пристрелюємося. Виїхали. Так що 7 березня, перед 8 березням на біле можете не їздити. Варіантів ні. Ну я не знаю, може, де на спінги виклювало. Може. З лодки. Ну. В ближайших 50-60 метрах до 70 риби немає. Скільки кидали, нема. Все, ждемо нових відео. Їдьте десь на Березино, може там якраз не буде. Так, може на Березині яка буде. Не чіпай. Не чіпати людей. Люди самі хочуть вибирати. Ну так. Все. Зато красиво.